9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Фросяник. Доброго ранку. Остаточні обвинувачення усім 24 українським морякам висунуло слідче управління ФСБ Росії. Про це написав адвокат затриманих Микола Полозов у своєму фейсбуці. Далі триватиме ознайомлення із зібраними матеріалами, а це 20 томів. За словами Полозова, наступного тижня слідчі клопотатимуть про продовження терміну тримання під вартою для полонених. 17 липня – попередня дата наступного судового засідання. ОБСЄ назвало українських моряків, яких утримують в Росії, військовополоненими. Про це йдеться в резолюції Парламентської асамблеї організації. Крім того, засудила агресивні дії Росії у Чорному і Азовському морях і закликала Москву якнайшвидше звільнити заручників. Ситуацію в Україні обговорювали і міністри країн-членів ОБСЄ на неформальній зустрічі у Словаччині. За підсумками оголосили про розробку плану для зменшення напруження на Донбасі. Перший крок – розведення військ у станиці Луганській, а також відбудова інфраструктури і розмінування. Чинний голова ОБСЄ Мирослав Лайчак заявив, що Словаччина готова прийняти наступну зустріч у нормандському форматі. ОБСЄ зводить мости і в політичному, і в практичному сенсі. Прикладом є станція Луганська, єдиний контрольно-пропускний пункт на кілометри лінії розмежування. Наша організація працює над тим, щоб встановити довіру між сторонами. Тож минулого тижня вдалося розвести війська і зменшити напруження. Україна – наш пріоритет. Ми підтримуємо політичний процес, який дозволяє продовжувати співпрацю у нормандському форматі для вирішення суперечностей. Разом із колегами ми розробили план із 9 конкретних кроків. Сподіваємося, що його підтримують і в Києві, і в Москві. Під Мар'їнкою ворожими обстрілами знищено кілька житлових будинків. Утім, люди не поспішають залишати домівки. Як уже шостий рік живеться на лінії зіткнення, розповість Руслан Смещук. Ці кадри нещодавно потрапили до українських військових. На них обстріл із реактивного комплексу. Про ті події та інші обстріли багато розповідають у фронтовій Мар'їнці. Попало в стовп, і в шиферу притілок розбило, криші нам опять постріляли. Це вулиця Прокоф'єва, стара назва Леніна, і тут немає жодного вцілілого будинку чи паркану. На деяких хатах дахи міняли по 2-3 рази. Тут періодично травмує та вбиває місцевих мешканців. Але попри це все, люди продовжують тут жити. Від війни тут дехто тікав, а потім повертався. А дехто, як Володимир Миколаєвич, нікуди не виїжджали. Тепер у чоловіка не вистачає кількох пальців, а тіло посічене шрапнеллю. Міна розірвалася, коли він був на своєму подвір'ї. Два рази перекривали хату сам. От, видиш? От. Не працює. Не працює. Весь осколок. Ми вже звикли. Це те, що чуєш майже від кожного, хто тут живе. Для цих людей спокійно. Це коли снаряди, міни та кулі їх не зачіпають, а падають деінде. У такій спотвореній реальності вони живуть шостий рік. Ну, ми вже звикли. Ми вже ховаємося, падаємо. Дехто через бойові дії лишився без власних будинків. Але з Мар'їнки не їдуть. Нас називають похатниці. Сьогодні тут переночували, завтра там переночували. Марія Володимирівна у минулому доярка. У Мар'їнці прожила понад 40 років. Заснеш, а тоді таке шарахне. От, і ото і з хати, і з дивана злітаєш. Ото таке. Так що, ну нічого, як Бог управить, так і буде. Ну тільки плохо, що це я на старість не можу тепер свого угла іміти. Приходиться вмирати під забором. Її заповітніша мрія, як і в більшості тутешніх, повернутися у відбудовану хату та хоч трохи пожити в мирі. Із Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Мир Україні – одне з головних завдань, що ставить перед собою опозиційна платформа «За життя». Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час робочої поїздки на Кіровоградщину. Політик зустрівся з жителями на центральному ринку міста Олександрія. На його думку, для досягнення миру необхідний дипломатичний діалог. У нас абсолютно чітка позиція. Ми вважаємо, що тільки прямі переговори. Ну, мир не придумав іншого сценарію, ніж переговори, тому що іншого сценарію військового немає. І ми практично почали ці переговори, коли звільняли полонених 2 тижні тому.
вже вступили в прямі переговори, тому що ну інакше неможливо. Посередники це добре, але треба ж мати прямий діалог. І ми продовжимо. Це у нас компроміс, діалог, домовлятися, а не стріляти. Це наша позиція. У Миколаївській області від вогнепального поранення в голову загинув 22-річний військовий строкової служби. Про це повідомляє поліція області. Інцидент стався у Вознесенському районі. Хлопця доправили в лікарню, де він і помер. Відомо, що військовик заступив на добове чергування з автоматичною зброєю. Основна версія цієї трагедії – самогубство. Жителі села Руська Поляна самотужки рятуються від вогню. Громада власним коштом і своїми силами побудувала сільське пожежне депо. Його от-от мають запустити. До підрозділу вже набрали професійних вогнеборців і забезпечили пожежним автомобілем. Вже другий тиждень двір Катерини Бурсіченко просто завалений речами. У сарай, де вони зберігалися, під час негоди влучила блискавка. Не так матеріально, да, як морально полякалась, бо я була сама вдома з дітьми. То якби злякалася, якби не сусіди, добрі, це вони, навіть ж тут виноград оцей, що сусіди відрами просто поливали і спасли, що не перейшло на хату. Пожежники на допомогу жінці навряд чи встигли б. Найближча до Руської Поляни частина розташована у Черкасах. Звідтіля 10 хвилин їхати не найкращою дорогою. Все, я поцепив. Так само. Степан Титаренко прикріплює перший інформаційний стенд на свіжо пофарбованій стіні сільського пожежного депо. Буквально тиждень тому на в'їзді у село добудували власну пожежну частину. Пан Степан один з перших зголосився тут працювати. Це буде диспетчер і начальника служби. Це кімната. Це кімната відпочинку. Буде кімната відпочинку, ну, лічного составу. Склад. Сільський голова розповідає, каркас пожежної частини простояв тут недобудованим ще з радянських часів. На завершення проекту у села не було грошей, тож він звернувся до підприємців та односельців. Бізнес допоміг фінансово, а селяни – робочими руками. Запевняє, свої вогнеборці тут потрібні, мов повітря. Коло нас знаходиться лісовий масив, тут знаходяться поля, тут знаходиться густо населений регіон. Руська Поляна, населення тільки одного села, 8,5 тисяч населення, 3,5 тисячі дворів. До сільської пожежної частини вже набрали 4 працівників. Зараз вони проходять спеціальну підготовку в обласному відділенні ДСНС. Пан Микола випробовує старенький пожежний ЗІЛ, який їх депо отримало днями. На роботу зголосився не роздумуючи, адже 20 років пропрацював у пожежній частині та ще й на цьому автомобілі. Я на ній працював третій частині. Сумгаївська Корольова. Це на цій машині я виїжджав на пожежі. Я придивився, да, я точно, я знаю, я навіть оцей рубець пам'ятаю. Обслуговувати депо Руської Поляни буде щонайменше ще 3 навколишні села. На його утримання сільрада вже запланувала у бюджет 500 тисяч гривень на рік. Пожежна частина запрацює уже з середини серпня. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Про допомогу благають батьки маленького Іванка з Києва. Малюкові лише 6 місяців, і в нього спинально-м'язова атрофія. Діти з такою хворобою в Україні рідко доживають до 2 років. Надія на порятунок є. Лікування, яке пропонують у Сполучених Штатах, але воно найдорожче у світі – понад 2 мільйони доларів. Я розтираю повністю м'язи на ножках. Кажуть, да, красотик, да, ти хороший хлопчик. Відтепер життя Іванка – це стимулюючі масажі, спеціальне харчування та підтримувальні ін'єкції. Хоча народився він здоровим малюком і з перших місяців розвивався, як усі дітки. Після 3 місяців, коли там звичайні безумовні рефлекси, коли рухаються там ніжки, ручки, почали проходити, ми почали замічати, що дитина слабка. Ну і далі, що з 4 місяців ми там об'їздили купу неврологів, здали тест ДНК. 2 тижні тому прийшли результати. У Іванка хвороба тяжка і рідкісна. Перший тип – спінально-мишечна атрофія Вернігера-Гофмана. Це найбільш неблагоприємний від течення даного заболівання. Проявляється практично з перших місяців життя в виді мишечної слабості, нарушення двигательної активності, нарушення дихання. Діти втрачають змогу сидіти, рухатись, дихати, втрачають абсолютно всі навички, які були.
І там уже на якихось пізніх етапах, без лікування, в дитини ну, шевеляться, да, от можуть рухатись фактично тільки очі. Більше дитина ні на що не здатна. Іванка можна підтримувати протягом усього життя препаратами спінрази, які коштують кількасот тисяч доларів за один курс. А нещодавно з'явився ще один вид лікування, який в Америці визнали успішним. Після цієї ін'єкції в організм дитини доставляється здорова копія гена, який не працює. Вона з собою заміщає от дефектну. І дитина стає здорова. Це один укол на все життя. Один укол. Воно коштує 2 мільйона 125 тисяч доларів. Воно це коштує. І на сьогодні його роблять тільки в Сполучених Штатах. Треба зробити до 2 років, і щоб дитини не було вагою 13 кілограм, до 13 кілограм. Тобто часу. Частину коштів рідним Іванка вже вдалося зібрати, але це лише 1 мільйон гривень з потрібних 26. Молоді батьки не перестають боротися, вони вірять, що завдяки небайдужим людям їхній малюк таки стане одним з небагатьох, хто поборов цю страшну хворобу. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькому Іванкові можете і ви. Для нього важлива кожна гривня, адже лік йде навіть не на місяці, а на дні. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». США та Китай відновили перемовини щодо торгівлі. Про це повідомив економічний радник Білого Дому Ларі Кудлоу. Про що саме домовилися на цьому етапі, посадовець не поточнив, але зазначив, що розмова була конструктивною. Нагадаю, переговори щодо торговельної угоди між країнами припинили у травні, коли США звинуватили Китай у невиконанні взятих на себе зобов'язань. Тоді ж Трамп пригрозив Пекіну черговим підвищенням мит на китайські товари. Американські компанії торік втратили 45 мільярдів доларів через кібератаки. Такі дані оприлюднила інтернет-асоціація Online Trust Alliance. За її даними, упродовж 2018 року у США зафіксували близько 2 мільйонів кіберінцидентів, більшості з яких можна було запобігти, просто посиливши заходи безпеки. Наприклад, навчити працівників компаній захищати конфіденційні дані. На місці затонулого радянського підводного човна в Норвезькому морі виявили витік радіації. Дослідники взяли проби з вентиляційної труби. За попередніми даними, рівень радіації у 100 тисяч разів вищий, аніж у чистій морській воді. Нагадаю, атомний підводний човен К-278 «Комсомолець» затонув внаслідок пожежі 7 квітня 1989 року. Загинули 42 члени екіпажу. Реактор заглушили, при цьому у торпедних апаратах залишилися ракети із ядерною бойовою частиною. Найбільший у Європі центр прийому мігрантів закрили в Італії. Він був розташований у муніципалітеті Мінео на Сицилії. Останніх мешканців притулку вивезли до іншого центру іще минулого тижня. У пік міграційної кризи в Мінео потребували понад 4 тисячі людей. Останнім часом залишалося трохи більше 2 тисяч. На закриття приїхав міністр внутрішніх справ країни Матео Сальвіні, прихильник суворої міграційної політики. Я обіцяв це зробити і мешканцям Сицилії, і всім італійцям. Цей центр перетворився на джерело заробітку для декого. Тут крутилися мільйони євро. Це був притулок для наркоторгівців, нігерійської мафії, крадіїв і вбивць. Коли я став міністром і пообіцяв покласти цьому неподобству край, мене вважали божевільним. Але ми поступово зменшили кількість тутешніх мешканців, і ось зараз їх немає. На філіппінському пляжі виявили брикети з кокаїном. За останні місяці таке трапляється не вперше, коли місцеві рибалки знаходять наркотики на східному узбережжі. За даними правоохоронців, лише минулого тижня на берег викинуло пакети з кокаїном на понад $1 мільйон. У поліції припускають, що так, зловмисники позбуваються наркотиків під час рейду спецзагонів, що борються із наркотрафіком. Слідом за британським і ірландським парламентами надзвичайний стан у сфері клімату оголосив Париж. Про це повідомили у мерії міста. В такий спосіб дотримуються угоди 2015 року щодо боротьби з глобальним потеплінням. Крім того, мерія Парижа збирається створити кліматичну академію для кращого просвітництва молоді та громадськості із цього питання.
Туристичний бум на японських островах. Дедалі більше людей приїздять спостерігати за китами. А місцеві полишають рибальство і заробляють на туристах. Утім, головна принада, власне, кити незабаром можуть зникнути. Чому, знає Анна Філь. Біля узбережжя Хоккайдо невеличке судно женеться за зграєю косаток. На палубі кілька десятків туристів. Попри похмуру погоду і неспокійні хвилі, жваво вітають кожен пірует морських велетнів. Туристи – остання надія для крихітного селища Раусу. Риби останнім часом усе менше, майже всю виловлюють великі комерційні траулери. І відбирають заробіток у місцевих. На щастя, сюди почали приїздити ще й охоче не чіпати морських мешканців, а лишень дивитися. Людей, які приїздять спостерігати за китами, щороку більше і більше. Зараз працюють 4 круїзні катери і щодня вони переповнені. Масато Хасигава заради туристичного бізнесу кинув рибальство, хоча цьому ремеслу присвятив 40 років життя. Тепер він власник фірми, яка пропонує морські круїзи пліч-опліч з китами. Перший рік-два було складно, я дуже витратився і майже нічого не заробив. Але поступово з'явився попит, людей побільшало. Туристичний бум нині затьмарює нова загроза. На початку липня у море вийшли японські китобійні судна, перші за 30 років. Країна поновила комерційне полювання на морських гігантів. Мовляв, їхня популяція відновилася, а страви з китового м'яса – невід'ємна частина місцевої культури. Із цим у Раусу не згодні. Багато хто привозить сюди дітей, надто влітку, якщо малому сказати, ось пливе такий самий кит, якого ми вчора їли на вечерю, він розплачеться. Тут, у Раусу, нам зовсім не хочеться китового м'яса. Мешканці прибережного селища і туристи непокояться. Може статися так, що незабаром у морі не буде на кого дивитися. По всьому світу люди проти того, щоб Японія поновила китобійний промисел. Лише тут, у Раусу, китів можна побачити зблизька. Сподіваюся, уряд змінить своє рішення і таких місць стане більше. Місцеві мешканці кажуть, наслідки діяльності китобою можна буде помітити вже незабаром. Тварин може значно поменшати. Водночас, позаминулого року спостерігати за китами в Раусу приїхали 9 тисяч людей. Торік – понад 30. Цього літа чекають ще більше гостей. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Рідкісних берберських левенят показали у чеському зоопарку. Ці двоє малят – хлопчик і дівчинка. Імен для них ще не придумали. Берберських левів у дикій природі не лишилося. Останніх винищили мисливці 70 років тому. Раніше тварини цього виду мешкали на півночі Африки. Сьогодні побачити їх можна хіба що у зоопарках. У неволі нині живуть близько 90 особин. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.